хотіли змінити щось в цьому житті, я думаю. Але це не є свято вже, як на мене. Ми теж вважаємо, що ліпше могли б дати ці гроші батькам, які людей, які загинули. Думаю, що, наверное, треба було б дати бійцям. А ті, хто хочуть, вони прийдуть самі. Люди, які захотіли, помянули, да, вони прийшли і помянулися. Зараз набагато нагальніші проблеми є на світі, чим зараз. Що стосується сцени, я думаю, що це було лишнє. Однозначно, так же, як я проти рекламних банерів, які стоять вдоль всієї вулиці Інститутської, слава Богу, хто-то слышав, і зараз відбувається їх демонтаж. Но сцена, я считаю, что это абсолютно лишнее. Это же все-таки годовщина. Надо пам'ятати своих, які за нас, як кажуть, віддали своє життя. Багато дуже людей віддало і зараз віддають. Ну, бачите, для того, щоб люди пам'ятали, можливо, і треба було. Вічно правильно, тому що треба підняти дух людей і показати, що все було не напрасно. Ну, мне так кажется, что люди, которые здесь стоят уже, я пообщался целый год, они как бы хотят, чтобы нынешняя власть хоть отчиталась за год, да, что они сделали, за что здесь год стоят люди, за что гибли люди.